Виховательський недогляд, як у садку дитині око проштрикнули. Залізничне здорожчання, що обіцяють покращити у потягах за наш рахунок. Та як із московської Третьяковки на очах у всіх картину на мільйон винесли. Про це вже зараз у вікнах. Вітаю. Недбальство у Дніпрі, дитяча сварка у садку ледь не позбавила зору трирічну дівчинку. Маленькій Мирославі одногрупниця проштрикнула око олівцем. Та найгірше, що матері-вихователі ні слова не сказали про це. Ось такою мама побачила свою доньку, коли прийшла забирати її з садка. Та на запитання, що у дитини з оком, вихователька лише розвела руками. Воспитатель удивлено підбіжала і сказала, що нічого не було, ребенок не плакав. Я говорю, никакого синяка не было. И при мне схватило мазать это ранение хозяйственным мылом. Наступного ранку Мирослава прокинулась із величезним набряком, а з ока текли фіолетові сльози. Родина кинулася до лікарні. З'ясувалося, в оці у дівчинки застряг грифель від олівця із сантиметр завдовжки. Була ургентно проведена первична хірургічна обробка кон'юктиви правого глаза. Кон'юктива – це оболочка, поверхностна оболочка глазного яблука. Це, тобто, була травма, тобто її ушили. І в даній ситуації ребенок отримує лечення. У садку переконують, групу без нагляду вихователька не лишала, тільки вийшла на кілька хвилин у коридор. Припускають, саме в цей час діти і почубилися. Провини за те, що не повідомила батьків про інцидент, із педагогині тут не знімають. Це от должностна інструкція, і должностна інструкція про нещасний случай обов'язково потрібно сообщити медсестрі. И обязательно нужно сообщить руководителю, то есть мне, заведующей, и сразу же поставить в известность родителей. Вот это, получается, она нарушила свою должностную инструкцию. Написала заявление и будет уволена. Мирославина мама каже, до батьків дівчинки, яка штрикнула олівцем її доньку, претензій немає. Це могла бути звичайна випадковість. А от виховательці, яка спочатку не догледіла, а потім ще й вдала, що з дитиною все гаразд, пробачати недбалість не збирається. Більше про це дивіться у вікнах по 22-й. Воєнна хроніка. Минулої доби бойовики не втрималися і все-таки влаштували один обстріл. З гранатометів та великокаліберних кулеметів били по українських позиціях на Донеччині поблизу селища Новотошківське. Жоден український вояк не постраждав. Натомість, за даними української розвідки, двоє бойовиків були вбиті, ще троє зазнали поранень. Від початку цієї доби на передовій зброя мовчала. Тим часом в ОБСЄ розповіли, розробляють новий план врегулювання ситуації на Донбасі, аби замінити Мінські угоди, що не працюють. Про це розповів спецпредставник ОБСЄ у тристоронній контактній групі у Мінську Мартін Сайдик. За його словами, важливим моментом є те, що для реалізації головної умови проведення місцевих виборів необхідна допомога ззовні. І на думку Сайдика, це може бути лише ООН і її миротворці. А для цього потрібна відповідна угода. Потрібна угода, яка справді матиме політичну та правову вагу. Мінські домовленості не ратифікував ані український, ані російський парламенти. І це, звичайно, проблема. Наша ідея полягає в тому, щоб отримати документ такої політичної сили, на який потім усі спиралися б, і який був би схвалений парламентами. Чорні запорожці повернулися. 72-га бригада в межах ротації прибула з Донеччини до місця постійної дислокації у Білу Церкву. На вокзалі зібралося чи не все місто – обійняти рідних та подякувати захисникам. Там побувала і наша Анастасія Ячкалова. До відома зустрічаючих. На першу кулю прибуває військове село. Додому повертається 72-га бригада імені чорних запорожців. Під стінами вокзалу їх зустрічають чи не усі жителі Білої церкви. Кожен чекає на свого героя. Папу зустрічаю. А ти кого? Я зустрічаю тата і маму, і свого дідуся. Сашкові 6. Уже від його бабусі пані Олени дізнаюся, хлопчик чекає з війни свого тата більшу частину життя. За батьком на передову вирушила і Сашкова мама, потім дідусь. Зять військовий медик, дочка служба діловод, а чоловік возить зятя поранених. Зять з перших днів на війні. 9 березня 2014 року. Саші було півтора року.
Тепер своє сімейство Сашко з року в рік зустрічає тут, на вокзалі, щоразу одними і тими ж словами. Героям слава! У приміщенні вокзалу люди обліпили усі вікна. На перон, щоб не було штовханини, пропустили лише операторів. Але Віка і Вероніка намагаються продертися крізь натовп, аби першими побачити тата. А давно тата не бачила? Скільки часу? 4 місяці. Папу зустрічає! Юля розповідає, чоловік раніше був підприємцем та вже рік, як захищає країну. Кожне його повернення з передової для них – найголовніша подія. Готувалася сьогодні з роботи, навіть на роботу не пішла, прийшла чоловіка зустрічати. Думав, вже, звісно, поляна, все як полагається. Нарешті вдалині видніється військовий потяг. Віка та Вероніка все-таки пробрались на перон. Серед перших видивляються тата. Витирають сльози, лише коли з вагонів починають виходити бійці. Змучені 8 місяцями на передовій військові шикуються. Вони боронили одну з найгарячіших точок фронту. По поверненні їх зустрічає особисто президент. Ешелон 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців. Але дівчаткам Віці та Вероніці не терпеливиться. Кидаються в стрій обійняти тата. Бригаді треба триматися шеренги, але це майже неможливо. Всі квапляться їх обнімати. Шестирічний Сашко, здається, уже не відпустить ані тата, ані маму. Вам треба це самим іспитати. Це непередаваємі почуття. Все класно, ми вдома. Бригада традиційно маршем проходить через усе місто до військової частини. Їх супроводжують юрми містян, аплодують, дарують квіти і не стримують емоцій. Дехто тримає портрети тих, хто вже ніколи не повернеться з передової. Ольга втратила на війні тата. Тепер вважає своїм обов'язком зустріти тих, хто досі боронить країну. Завжди стараємося і навіть вночі, чи в будь-який час доби бути на вокзалі, тому що для них, я думаю, це приємно. Додому 72-га бригада знову повернулася не в повному складі. Полеглих у бою тут, на мирній землі, вшановують хвилиною мовчання. Ця ротація прийшла, ну, якщо брати мою попередню ротацію, то пройшла вона дуже важко, тому що 2 загиблих. Це вже команда вільна? На даний момент, на сьогоднішній день, це команда вільна, зараз розійтись, але відпустку буде всі завтра, не сьогодні, на жаль. Після довгоочікуваного вільно бійці розходяться. Проте, коли знову на фронт, сьогодні не говорять. Анастасія Єчкалова, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ. Не кандидат, співак і лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук заявив, не балотуватиметься на посаду президента на цьогорічних виборах. Про це співак розповів у відеозверненні на своєму ютуб-каналі. Я неодноразово заявляв, влада як така, президентський пост як такий, мені не цікаві. Мене цікавлять справжні зміни в країні. І щоб розставити всі крапки над «і», зняти всі питання, офіційно заявляю, я, Святослав Вакарчук, не братиму участь в президентських виборах 2019 року. Водночас Вакарчук натякнув, що працюватиме в українській політиці. Разом з моєю командою я працюватиму над тим, щоб проєвропейські сили перемогли. Я працюватиму над тим, щоб привести у владу якомога більше молодих професіоналів, людей майбутнього, тих, для кого справедливість і державні інтереси понад усе. І ще торік, згідно з різними соціологічними дослідженнями, Святослав Вакарчук був серед потенційних кандидатів на посаду президента. Він набирав від 8 до 12% підтримки виборців. За те, аби бути проти продажу землі. Україна – єдина держава в Раді Європи, де діє мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Понад 2/3 українців виступають проти його скасування. І це при тому, що майже всі не згодні визнають. Їм мало що відомо про земельну реформу. Такий спротив ґрунтується на страху, що український народ залишиться без родючої ріллі, яку скуплять іноземці та агрохолдинги. Чи є підстави для цих побоювань? У першій серії спецпроекту «За-проти» Яна Брензей проаналізує аргументи сторін. Мораторій на продаж сільськогосподарської землі діє в Україні з 2002 року. Він поширюється на 39 мільйонів гектарів паїв. Це більше,
ніж пів України. Таке обмеження нардепи запроваджували як тимчасовий захід на 5 років, аби не допустити масового продажу, розробити законодавство та встановити правила гри на ринку. Однак не зробили цього і досі, постійно продовжують мораторій. Але чи потрібен він? Я проаналізую аргументи тих, хто за і проти цієї заборони. А я господарюю тут, на своїй земельці, і маю задоволення. У селі на Черкащині пані Віра прожила майже від народження. Має хату, господарство та город. Ще 3 паї землі, це зо 10 гектарів. Отримала їх у спадок. А якби дозволили землю продавати, ви б свої паї продали? Ви знаєте, я вже над цим думала. Чи правда, що після скасування мораторію селяни масово продаватимуть землю? Свої наділи пані Віра здає в оренду місцевому фермерові. На рік має з того понад 30 тисяч гривень. Непогана надбавка до пенсії. Але вона могла би бути у рази більшою. Парадокс. Вартість оренди землі в Україні найнижча в Європі. Хоча вона чи не найродючіша у світі. Серед причин – заборона на торгівлю нею. Бо інших варіантів, окрім віддавати землю в оренду, селяни не мають. А для орендарів це – можливість диктувати свої умови. Фактично, обмеження ринку землі призвело до зубожіння сільської місцевості. Бо якщо власник не отримує за свою власність ті гроші, які б він мав за умов ринку, це значить, що люди не отримують доходи. За оцінками Світового банку, якби рілля в Україні стала товаром, то вартість цієї оренди зросла би щонайменше вдвічі, а гектар міг би коштувати до 5 тисяч доларів. 10 гектарів пані Віри у ціні зрівнялися б із квартирою у Києві. Але такі цифри жінку не спокушають. Ну, може, ви так би продали кілька своїх паїв, зробили б гарний ремонт в хаті? Ні. Поїхали б відпочивати десь? Ні. По можливості треба не продавати. Бо вони окупляться, я ж кажу, за 10 років окупляться. Або й менше. І все. Земля – це багатство. Це вічне багатство. За різними оцінками, продати свою землю в Україні наразі хочуть лише 10% власників. Решту влаштовують орендні відносини, особливо, якщо вартість оренди зростатиме. Тому навряд чи після відкриття ринку почнеться великий розпродаж. Багато хто має квартири, але ж не всі їх продають. Втім, якщо право продавати землю може збагатити її власників, то орендарі бояться втратити ділянки, які обробляють. Ця земля просто вийде з-під рук оцих середніх і великих, більш великих господарств. Чи правда, що землю скуплять агрохолдинги та іноземці? У сільському господарстві Олександр уже 16 років. Вирощує зернові, орендує близько 1000 гектарів землі. Таких, як він, називають фермерами середньої руки. Поруч із полями, на яких працює Олександр, господарює один із найбільших в країні агрохолдингів. Чоловік побоюється, якщо земля стане товаром, то конкурувати з сусідом він не зможе. Вони можуть у нас в ціні перебивати і взяти пріоритет у покупці землі, де ми не зможемо просто фінансово, ми не зможемо там з ними конкурувати. Не менш страшними за холдинги чоловікові й іншим фермерам із його району видаються іноземці. Земельний кодекс забороняє іноземцям мати землю у власності. І навіть в тих випадках, коли іноземці отримують цю землю там як спадщину, вони мають цю землю продати протягом року. За агрохолдингами складніше, аби на початках функціонування ринку дрібні фермерські господарства вижили, у Міністерстві аграрної політики пропонують узагалі заборонити юридичним особам купувати землю. Покупцем землі можуть бути тільки громадяни, фізичні особи і громадяни України. Тобто іноземці і компанії, тобто ті самі агрохолдинги, яких всі бояться, до ринку землі просто не будуть допущені. І вводиться також обмеження максимального розміру в одних руках – 200 гектарів. Схожі обмеження одразу після відкриття ринку землі діяли і у сусідніх країнах. У Польщі, приміром, ринок запустили у 91-му році, а продавати ріллю іноземцям дозволили лише у 2016-му. Там також діють обмеження на максимальну площу в одних руках. І сьогодні 80% сільгоспземлі в країні обробляють сімейні ферми. Ані агрохолдинги, ані іноземці її не скупили. Законопроект, про який мені розповідали у Міністерстві аграрної політики, вже готовий. Але у парламент його не подають, бо впевнені, там його провалять. Питання земельної реформи в Україні
дуже заполітизований, і це неабияк стримує розвиток усього аграрного бізнесу, впевнений фермер Дмитро Огньов. Ми не можемо ефективно використовувати землю, якщо вона нам не принадлежить. Чи правда, що мораторій на продаж землі гальмує розвиток країни? Те, що Дмитро починав як невеличкий сімейний бізнес, за 6 років перетворилося на найбільшу овечу ферму у Східній Європі. Чому саме вісті? Это выбор был странным. Я просто понял, что у нас коммуникация есть точно с этим животным. У господарстві пана Дмитра більше 3000 овець. Продає їх для розведення. Хотів би розширити бізнес, виробляти сири та ковбаси. Однак без власної землі вкладатись у таке виробництво не поспішає. Вкладати гроші, не маючи своєї землі для того, щоб вирощувати корм, це огромний ризик. Частина власників паїв, які пан Дмитро орендує, не проти їх продати. Але сидіти і чекати, поки Верховна Рада нарешті дозволить це зробити, йому непритаманно. Ми, звісно, обратили в суд. Ціль була это добиться упразднения моратория. Причина одна – это даст новый толчок для развития сельского хозяйства в принципе. Это во всех направлениях. Світовий банк прогнозує, завдяки відкриттю ринку землі українська економіка могла б зростати на додаткові відсоток півтора щороку. Бо більше виробництва – значить більше робочих місць та податків. А це вже означає покращення нашого з вами добробуту. Утім, поки діє заборона і земля фермерам не належить, інвестувати у розвиток вони не хочуть. Дрогобицький суд, до якого звернувся пан Дмитро, йому, звісно, відмовив. Утім, фермер налаштований йти далі, аж до європейських інстанцій. Так, як зробив цей чоловік. Проте його інтерес лежав не стільки у площині економічній, скільки в етичній. Треба було витратити 5 років свого життя, свого здоров'я, щоб доказати, що мене обманули. Чи правда, що мораторій на продаж землі – це порушення прав людини? Вікторові Антоновичу 79. Усіх він прожив у місті, працював інженером. І земельне питання його не цікавило, аж поки не отримав у спадок 3 гектари землі за 40 кілометрів від Тернополя, які планував продати. Практично, маючи ту власність, і я цією власністю не міг розпоряджатися. Держава Україна порушила мої конституційні права користування цим своїм майном. Аби довести, що продавати землю – його законне право, Віктор Антонович дійшов аж до Європейського суду з прав людини. 5 років збирав документи та чекав. І 22 травня 2018-го суд постановив, що держава Україна порушила основоположне право Віктора Антоновича на власність. Ну, вже Європейський суд, європейська спільнота сказала, що порушили права. Ну що ще треба доказувати, люди добрі? Виходячи з рішення ЄСПЛ, Україна так само порушує права 7 мільйонів власників наділів. Середній вік цих людей – 60 років. Майже 1,5 мільйона тих, хто отримав паї у 90-х, уже померли, так і не отримавши повного права розпоряджатися своєю землею. Рішення Європейського суду є для України обов'язковими і стоять навіть вище за Конституцію. Але справу пана Віктора у парламенті до уваги не взяли. Навпаки, наприкінці 2018-го мораторій продовжили ще на рік, уже в 9-те. Яна Брензей, Роман Крюков, Микола Рищенко, Наталя Антонич та Денис Ярошенко. Програма «Вікна СТБ». Сьогоднішня тема опитування в телепорталі – ваше ставлення до земельної власності. Питання звучить так. Чи ви підтримуєте вільний продаж землі? Так, земля – товар. Ні. Усе скуплять іноземці. Байдуже, нема що продавати. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати, як завжди, у вікнах о 22-й. Украдений Крим. Картину українського художника Архипа Куінджі винесли з Московської Третьяковської галереї просто посеред білого дня на очах у відвідувачів. Крадій зняв полотно «Крим Айпетрі» зі стіни і вийшов з ним із музею. Його ніхто і не зупинив. Усі подумали, що картину забирає працівник галереї. А те, що полотно вкрадене, помітив лише наряд поліції, який взагалі приїхав до Третьяковки за заявою про викрадену з гардероба шубу. Подозреваемый в краже мужчина в возрасте 31 года был задержан в поселке Заречье Московской области. Картина была обнаружена полицейскими на территории строящегося объекта в Одинцовском районе.
Картина Архипа Куінджі оцінена в мільйон американських доларів. Крадій виявився кримцем, народженим у Феодосії. Його вже затримували за зберігання наркотиків, тож він був під підпискою про невиїзд. Своєї провини чоловік не визнає і стверджує, полотна не крав. Где вы сегодня днем были? Ну, плохо помню. Наверное, освежить память. Викрадення картини викликало жваве обговорення в соцмережах. Багато хто угледів у цьому певний символізм. Картина називається «Ай-Петрі» і зображає одноіменну гору в кримських горах, що родила неймовірне кількість шуток про повторно украдений Крим. Правильно люди пишут, после того, как в России украли картину Куинджи «Крым», стоило бы уделить особое внимание охране картины Верещагина «Курильские острова». История с картиной Куинджи «Крым» возмущает тем, что товарищ не провел референдум среди работников Третьяковки о смене ее владельца. Архип Куінджі – український художник грецького походження. Народився він 1842 року саме 27 січня, тобто полотно викрали в день його народження. Більшість робіт митця – це українські пейзажі. Картину «Крим» Ай-Петрі після смерті автора його учні передали як дарунок Маріупольському художньому музею. Але за радянських часів її вивезли звідти до Москви. Укрзалізниця підвищила ціни на послуги, подорожчали чай та білизна. Керівництво запевняє, тепер їхня якість стане кращою, але торік залізниця презентувала аж три реформи – нову систему прибирання, харчування та зовнішнього вигляду потягів. Як запрацювали новації і наскільки постільна білизна за 50 гривень чистіша від тієї, що за 30? Ема Антонюк перевірила. Ось він, найінтимніший атрибут наших подорожей – постільна білизна. Я заплатила за неї на 20 гривень більше, ніж торік. Тепер вона коштує 50. Так «Укрзалізниця» покриває вартість нових засобів для прання і енергоносіїв. За чистоту на «Укрзалізниці» взялися ще минулого року. Ось як журналістам презентували нову систему прибирання. Да, у нас много старых поездов, но они должны быть как минимум чистыми. Не замечала, щоб якісь були зміни. Тетяна подорожує з трирічним сином. Щойно потяг рушив, вона обжила свій куточок. Рушником затулила простір між вікном і стіною. От дує, я затулила дитині, бо дуже дує, там капає. А ще витерла все вологими серветками. Її сусіди серветок не прихопили, тепер про це шкодують. А скажіть, у вас тут чисто? Подивіться. Мамцю рідна, дивися, ну що ж це? Поїзд повинен бути чистим, це однозначно. Олександр Красноштан – директор департаменту пасажирських перевезень. Це він відповідає за ваш комфорт і чистоту у потягах. Бачите, яка в мене рука? Він уважно розглядає кадри з нашої подорожі. Каже, нова система прибирання діє у 80 потягах зі 110. Обладнати парогенераторами – усі вагони обіцяє вже незабаром. Я думаю, що до весни ми це зробимо. Після невдалого контакту з поверхнею полиці іду до вбиральні мити руки. Заодно тут можна помити голову і шию, бо вода тече не лише з крана, а й зі стелі. Буває, що коли переливається вода, зараз ми поставили на деяких коліях вже запобіжники. Зараз обладнаємо всі колії, я думаю, що такого не буде. Чи можемо говорити, коли? Я думаю, що під час початку літніх перевезень ми це зробимо. Перевірка квитків – іще один модернізований процес. Квиток можна купити онлайн і показати провіднику зі смартфона. А чого ви переписуєте? Маєш по вас сканер бути. Повинен бути. Ну, у нас один сканер на 6 вагонів. Нічого собі. Немає сканера. Вони придумали електроніку, а щоб забезпечити всім потрібне, то вибачайте. Щодо нарікань провідника, головний із пасажирських перевезень киває на бюрократію. Мовляв, щоб закупити потрібну кількість сканерів, треба долати тривалі паперові процедури. Доки вони тягнуться, ручка і листочок провідникам у поміч. Один сканер на 6 вагонів – це мало, звісно, але в принципі він може бути навіть один на состав, і цього буде достатньо. І ще одна реформа – гаряче харчування у потягах. Минулого літа я побувала на презентації таких ланчбоксів. У те, що з вагонів зникне аромат курки та варених яєць,
мало хто вірив. «Укрзалізниця» запроваджує нову послугу – ланчбокси. Цікаво, що буде в меню? Салат з килимів та колючих ковдр, лати з чаю або фрикасе посеред вагону у санітарній зоні? «Укрзалізниці» взялися змінити гастрономічні подорожні традиції українців. Минуло півроку, і я рушаю до купе-провідника по ланчбокс. А що у вас є з їжі? Їжі в нас немає нічого. Директор із пасажирських перевезень каже, як і півроку тому в день презентації, нова система харчування досі працює в експериментальному режимі і доступна лише на 4 напрямках. До весни ми цю роботу закінчимо. Що ж до постелі, яка на 20 гривень подорожчала, мій комплект виявився не зовсім чистим. Сірі плями на простирадлі, руді на рушнику. Ну, дивись, будеш таким рушником витиратися? Це навіть не плями, мені здається, що це від недопалка, а щось таке. Звісно, в 100 тисячах комплектів може бути, що там наволочка з якоюсь плямкою. Вам достатньо звернутися до начальника поїзда, вам її безумовно замінять на іншу. Пасажирських вагонів в «Укрзалізниці» майже 3000. Для понад половини з них сплив так званий термін придатності. Цим вагонам більше 20 років. І зробити їх теплими та комфортними – не до снаги жодній реформі. Цьогоріч «Укрзалізниця» планує змінити щонайменше 100 вагонів. У нас є норма закону про залізничний транспорт, де написано, що придбання і оновлення рухомого складу пасажирського здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Поки що на сьогоднішній день такого за всю історію України, за всю історію незалежності, такого цього не було. Олександр Красноштан каже, на купівлю нових потягів мусять витрачати гроші, які могли би вкласти у комфорт пасажирів. І просить українців іще трохи потерпіти. Ема Антонюк, Сергій Дикун, Євген Лук'янов та Дмитро Кобзар. Програма «Вікна» СТБ. Сезон гучних прем'єр. СТБ запускає одразу декілька нових серіалів власного виробництва. Історії кохання, заплутані детективи і масштабна костюмована мелодрама у декораціях 19 століття. Усе це ви побачите уже навесні. А просто сьогодні стартує перший серіал «За вітриною». Це історія провінціалки Галі, яка шукає свого принца у великому місті. Напередодні прем'єри ми поспілкувалися з акторами і розпитали про знімання і пристрасті поза знімальним майданчиком. На обличчі усмішка, на рахунку мільйони, а в серці рана. Андрій Вєтров – молодий бізнесмен, який втратив кохану. Тепер за нього борються найгарніші красуні, а він несподівано для самого себе закохується в сіреньку мишку з провінції. А ви моя вдохновительниця. Ми застаємо його в гримерці. Доброго дня, не завадимо. Поза знімальним майданчиком красення звати Сергій Басок. Актора саме готують до фотосесії для глянцевого журналу. Сам він зізнається, зазвичай перед дзеркалом довго не затримується. Прийшов, подивився на себе. Нормально, все, пішов далі. Молодець, хорошо. Кожен спалах камери і нова емоція. Сергій ніби жонглює настроями. Для втілення персонажу В'єтрова йому знадобилися знання психології та класичної літератури. А найбільшим ворогом всіх акторів Сергій називає штампи. Так, мовляв, жіночого серця не здобудеш. Ні на екрані, ні тим паче в житті. Це у мене взгляд? А що ви маєте? Ні, на самом деле лучше не зображать томний взгляд. Нужно йти от своего персонажа, от того, что ты чувствуешь. Йти за почуттями і не боятися імпровізації. Творчий принцип актора Андрія Фединчика. В серіалі «За вітриною» його персонаж теж успішний бізнесмен. Він шукає кохання, знаходить і бореться за нього. Ми це робили на якомусь дикому такому надриві. Тому ми знімали сцену, коли, условно, ми спасаємо людину там в лікарні. Я навіть наставив на тому, щоб в якийсь момент, коли остановка серця йде, я прямо якийсь такий животний рик здавав. Попри увагу дам, у кіно і у житті серце Андрія належить лише коханій дружині. Каже, вона – ідеал справжньої жінки. Найголовніше в жінці – це бути жінственною максимально. І це є для мене сексуальність, це є те, що притягує. Це во всьому, це в пластиці, це в поведінні, це в отношенні. У мене дуже жінственна жінка, саме жінственна. А про кого ж думає колега по знімальному майданчику Сергій Басок? Любимої дівчинки ще ні. Нет, буду думать о будущей любимой девушке, буду представлять ее. Вот, ну. Зрительница, внимание. Да, если что. Серіал «За вітриною» дивіться з понеділка по четвер. Перша серія сьогодні о 20:00. Поліна Спасенко, Олександр Юткович, програма «Вікна» СТБ.
На цьому все. Приємних вам вражень. Ми побачимося в вікнах о 22:00.